Ну, а сама ж Росія у цей час продовжує робити провокаційні заяви, зокрема на пропозицію нашої держави укласти зі Сполученими Штатами Америки угоду про постачання газу за ленд-лізом, у Кремлі відреагували сумнівом у тому, що Україна існуватиме за 2 роки. Ну, а автором цієї традиційно абсурдної заяви став Дмитрій Медведєв, заступник голови Радбезу Російської Федерації. Ще і раніше цей рупор Путіна вже погрожував застосуванням, нагадаємо, ядерної зброї.